Оце сам бачите молот, водяний молот. Один оборот колеса, 18 ударів молота. Якщо пустити на повну отверстие воду, колесо може зробити до 200 оборотів в минуту. Ну, цей молот, він тим краще від сучасного, що він не потребує електроенергії. Його вода вже не, тут дуже велика економія. Ну, я привик. Я не привик, то в мене не старого, то в мене 5-річний.